Матрос Сидоренко, тобі лист. Дякую. Як справи, друзі? Слава Ісу, синочку, дорогий. Про Оленку ти питався, чому не відписує. Боюся, би ти собі лиха не скоїв. У нас їх женила, і тепер у Києві жиє. Чоловік її, Бриль Вася, ти знаєш його. В академії міліцейській сичить. Треба налякати. Коли ні, то голови повідувають. Так, це наша територія. Я сказав, пішов звідси. Це наша територія. Та я тобі зараз голову відірву. Слухай, ти козел. Пішов звідси, це наша територія, я тобі сказав. Бізнесмени зрані. Хатайте звідси. Та я тобі зараз звідси. Привіт, любий. Ну, бай, ми пішли. Перепрошую, на секунду, можна вашу картку? Дякую. Що я тобі сказала? Алло. Добрий день. День добрий. Олену можна? Пошукаємо. Олено, до телефону. Іду. Хто там? Невідомий якийсь. Лечу, вже лечу. Ну? А як же? Давай. Поцілуй дам. Давай. Так? Хто-хто? Олю, ні-ні, я тут, у Києві. Я дуже хочу тебе видіти. Олю, вийди. Я тут, біля твоєї хати. Ти що, Славко? Не чекала, дійсно не чекала. Ти розумієш, що ти робиш? Я прийшов за тобою, Оля. Я все прощу. Все, що було, забудь. Забудь, нічого ти не було. Оленко. Ні. Оленко. Що підсидів, курво? Припини, Василю. Щоб ноги твої тут більше не було. Так, так, не буде. Thank you.
загрожуємо. А ти більше нічого не хочеш? А ну вилазь, я зараз покажу, що я хочу. Давай гроші, як домовились. Давай десятку. Через усе місто тебе пер. Так, тихо. Давай, давай. Зупинись, ти. Ну, боже. Сказала, нема. Це твоє. Всі не такі. Лапяра, ти, боже. Давай, держи, діти. Гроші йому давай. Пані, вам допомогти? Ну, давайте руку, вставайте. Не чіпай мене. Придурок! Всі придурки! Давайте руку. Де пані мешкає? Де пані мешкає? Я? Де? Тут. Ну, пішли, пішли. Зажилася. Ти каву будеш? Я би з'їв щось. З'їви. Як ти сюди потрапив? Хіба пані не пам'ятає? Пані не пам'ятає. Слухай, давай виходь швидше, я поспішаю. Добре. Можна я так? Як хочеш, хоч голий. Сідай. Розказуй мені, що вчора ніц було. Ніц не пам'ятаєте? Розказуй. Все як було? Так, розказуй, я тебе прошу, добре? Вас таксист вчора викинув з машини, гроші забрав, я бачив, ви лежите, я вас підібрав, до хати завів. Щось не так? Нормально, нормально. Ти киянин? Ні, я з Франківська. А що в Києві робиш? Я дезертир. Я приїхав до дівчини своєї, а вона заміж вийшла. І на кого вона тебе проміняла? На лейтенанта з Академії міліції, мого земляка. Слухай, підійди до телефону, будь ласка, у мене руки зайняті. Угу. Вибач. Алло? Юрчику, іди, ти знаєш, куди після вчорашнього? Козел. Як тебе звати? Славко, а вас? Інга, дякую тобі за вчорашнє. Що ти далі робитимеш? Не знаю. А гроші у тебе є? Вам скільки треба? Це я тобі збиралась гроші дати. Ні, дякую, у мене є. Класний ти хлопець. Ну, давай вип'ємо каву і тікаємо, а то мене з роботи виженуть. Давай. Так, я збирався до тебе. Добре, що позвонив. Так, головний з них Курт Хеніке, такий огрядний. Так, саме він вирішує все. Може, навіть спільне підприємство. Сідай, сідай. Угу. Так, увечері обговоримо. Приходь з Ольгою. Обов'язково. Угу. Ну, бувай. Сподіваюся, ти не забула, що ми сьогодні ввечері йдемо до ресторану з німцем. В
Валерію Юрійовичу, я сьогодні себе так погано почуваю. Обійдіться без мене. А хто ж мені перекладатиме? Крім тебе, німецької ніхто не знає. А до того ж культурна програма, розумієш? Не розумію. Ну, культурна програма. Зрозуміло, за окрему плату. Виходить, якщо я пересплю з Куртом Хеніки, ви мені заплатите. А якщо ні, то просто виженете з дитиною на вулицю. Ну, не психуй. Дітей я ще ніколи не викидав на вулицю. Я не з таких. Щиро дякую. Ну, а тепер іди підготуйся як слід. Обійдуся без тебе. Хотів би, щоб ви мені позичили гривень 10, а я вам потім пришлю. Куди ти збираєшся їхати, в армію чи додому? Тебе ж, мабуть, розшукують як дезертира. Так. Ай, Вуйко, що з тобою буде? Гаразд, ходімо, що-небудь придумаємо. Данки, данки, гершпак. Мені. І от мій дощ. За вас. Дай поїхати. Мабуть, буде скандал. Не заходьтеся. Та я бачила, ви тут не ти. Я зараз тут не треба. Ось, на. І шов ти. Ой, який перпетум ковили. Ой, ой, який раз. Ось тут є, а в тебе немає. Куди? Дави. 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 В рота вставлю. Дави. Курту, здається, у нас подобається. Я. Дуже брутально. А, нормально. Ну, Курт, будь здоров. Будь здоров. Будь здоров. Алло? Так, я вас слухаю. Алло? Передзвоніть. Алло? Ha ha ha!
Ти мені, Ошин, подобаєшся, і такі жертви є треба. Контракт вигідний, я його підписати. Баржо, хочу скоро зустріти тебе в Мюнхен з твоєї точки. Української міжбанківської валютної біржі, народний депутат Верховної Ради 13-го созыва, бывший глава Нацбанка Вадим Гетьман був убит в під'їзді свого дому номер 13 по вулиці Суворова в Києві. Вадим Гетьман вважався одним із самых влиятельных політиків і фінансистів страны. Он занимался подготовкой и выпуском национальной валюты гривни и курировал транспортировку напечатанных банкнот из Канады. Подпись Гетьмана стоит на купюре образца 92-го года. Знову когось убили? Головного фінансиста, Гетьмана. Гроші. Знову гроші. Алло? Ну як, він задоволений? Пан Шпак, ти помилився. Ну? Герхеніки любить чоловіків, а не жінок. Тобі пощастило більше, ніж мені. Підпише? Підпише. Все, я хочу спати. Слава! А? Виключити цей телевізор! Зараз. Іди сюди. Що таке? Ти мужик? Що таке? Ти можеш мені довіритись і допомогти? Ти ж знаєш, я жінкам не вірю. І мені? Інго, що вам треба? Я хочу провчити одного негідника. Рідкісний мерзотник, мій начальник. Я від нього залежу, розумієш? Ця квартира його квартира, робота його робота. А він, падло, дістав мене ось так, я більше не можу. Використовує мене. Підставляє під всіх. Як то підставляє під всіх? Ти що, маленький? Ти думаєш, де я сьогодні була всю ніч? Слава, мені дуже потрібна твоя допомога, я без тебе не впораюсь. А тут всього нічого. Тобі тільки треба буде продати фотографії, цікаві фотографії. І все. Він купить. Якщо він не купить, купить його дружина. О, у нього, знаєш, який тесть впливовий. Він його страшно боїться. Тобі треба подзвонити по телефону і віднести фото, і все. Тобі ж потрібні гроші. Кусто колись сказав, я бачив по телевізору, що людині потрібні повітря, вода і гроші. Так що потрібні. Домовились? Чого мовчиш? Так. Хочу, щоб ви знали. Смерть Гетьмана – це удар і по нас. На днях їде в Івано-Франківськ, а ви закриєте Південний регіон. Тут будемо командувати ми. Крапка. Так. Значить, цей об'єкт залишається за вашим інвестором. Так. Питань немає? Ні. З моєї сторони забезпечення. Добре. А зараз я вибачаюсь. Мені треба попрацювати. Будь ласка. Ні-ні, я прошу. А, дякую. Прошу на ті двері. Завжди радий бачити. Я теж. Хай щастить. На все добре. Пана Шпака. Валерію Юрійовичу, ви є? Мене немає. Зачекає, хто питає? Не знаю. Якийсь чоловічий голос. Ну, добре, з'єднай. Пан Шпак? Так. Це фотограф? Перепрошую, але я телефонував додому. Ваша жінка сказала, що вас немає. Ви на роботі.
Як вам мої фотографії? Фуфло. Якість погана. А вашій жінці сподобається? 15 тисяч баксів. Коло вас. Біля скульптури. Усе. До вечора. А мать твою! Привіт. Будь ласка, ваша крапа. Проходь сюди, тут він. Будь ласка. Ми вдвох. Тату, хочу на дві капти. Паде, не бійся. Нам більше не треба. Дякую. Клас. Ти чекала, я прийшов. Так, що ти не більше не зійшов. Шукаючи хвилю. Давай вип'ємо. За наш перший успіх. Сподіваюся, не останній. А ти був коли-небудь в ресторані? Ні. Тримайся мене. Ще не в таких ресторанах побуваємо. Зіграла ваша ставка. Вітаю вас. О, пощастило. Ух, ти робляю. Класна гра. Класна. Я п'ю шампанське. Ага. Ау! Що це таке? Рулетка. Пішли пограємо. Пішли. Я подивлюся на тебе. Тоді я піду. І все, що ми вдвох. Граю! На всі! Хочеш багато грошей? 2 мільйони! 5! Слава! Слава! Що? У мене ідея. Я такий... пан Тимощук. Начебто пенсіонер. А насправді... насправді мільйонер. Він тримає общак. Зрозумів? Пана Щура нам поки що не дістати. Дуже вчасно він депутатом став. Та й доказів малувато. Через пару днів у них в Прикарпатті сходка, щось на зразок з'їзду. Україну кожен рік ділять з волота. Так що давай відправлятися в Івано-Франківськ. Генералу я передзвоню. Ну, а ти постарайся не дуже світитися. Розумів? Thank you.
Приїздили. Всі зібрались, прошу. Привіт. Як доїхали, як справи в Києві? Дякую. Вам велике вітання. Оскільки, як відомо, київський слід веде до вас, мені наказано повідомити про деталі столичної ситуації. Так, ми знаємо все про весь цей шабаш. Ця недоторканність, щоб дотягнутися до них, нам потрібен особливий закон. Полковник дзвонив, і він правий. Обговоримо це в кабінеті. Добре. Часу обмаль. Буду говорити коротко. Менти скаженіють. Україна для українців, це всім зрозуміло. Як говорять наші друзі з міліції, починаємо зачистку. З Києва. Завтра ж. Алло. Пане Тимощук, а чому у вас голос такий невдоволений? А хто це говорить? Мені порадили звернутись до вас, якщо потрібні гроші. Гроші всім потрібні. Вас обдурили. Чого ви до мене дзвоните по гроші? Я пенсіонер, звідки в мене гроші? Що, я банки грабую чи що? Солідні люди вам гроші довіряють, а ви їх під проценти. Непоганий заробіток для пенсіонера. Я нікому не скажу, якщо ви знайдете 30 штук. Хоба, чи ти що, здурів? Чи ти мене шантажуєш? А? Гроші. Тоді поясню. Не за тією адресою. Куди йдуть солідні відсотки з їхньої чорної каси? 30 штук не так багато. Зачекай, хлопче, про який общак ти говориш? Все, тему закрито. То що, ми домовилися? Тоді завтра о 5:00. Добре? Але попереджаю, я тут не один. За вами стежить, за кожним вашим кроком. Геній. Слухаю. Це я. Я ж тебе попереджував дзвонити в крайньому випадку. А такий випадок настав. Слухай. Так. Щойно мені подзвонили з погрозами. Так. Вимагають гроші. Погрожу. Про якийсь общак говорять. Голос, молодий чи старий? Я питаю, голос, молодий чи старий? Молодий та такий наглий. 30 тисяч вимагає. Про що домовились? Про що домовились? Я завтра буду у тебе о 17 годині. О 17 годині. Чуєш? Рівно. Все. Боже мій, що за напасть? Банани, помідори, огірки. Підходь, дорогий, вибирай, що хочеш, до чого душа лежить. І помідори, і огірки. Що, молоденький, гарненький, бери що-небудь. Ну, бери вже, дорогенький, бери. Ну, бери, у мене все є. І я тобі не подобаюсь, а? Подивись, а? Постав, якщо можна, Баха. Можна. Баха, так Баха.
Ти що, надумав прибрати його тут? У мене в хаті? Не хвилюйся. Пане Тимощук. Пане Тимощук. Іване Петровичу. Іване Петровичу. Давай розпитай сусідів. Може, хто-небудь щось бачив, чув. Експертів запрошую, нехай працюють. Експерти вже тут. Що він був за людина? Ви його особисто знали? Та ні. Ви знаєте, він такий був скритний. Він про щось вам розповідав? Ні. Він, ми не спілкувалися. А багато людей до нього приходило? Ой, приходило. Приходило так іноді аж... Які люди?
Ну, які люди? Різні. Ну, всіх не згадаєш, що звичайно. Що ви сьогодні бачили? А, так. От із під'їзду вийшов чоловік такий старенький. Сідайте. Дякую. А потім я замітила молодого хлопця, який так бігав коло будинку нервово дуже. О, цей псих, що ледь мене з ніг не збив, як скажений літів. Сусід подзвонив і попросив ліки. Я взяла ці ліки і думаю, мабуть, серцевий напад. Бачу, кров. А в квартирі нікого не було? Так я злякалася, я думала, мабуть, цей вбивця. Ще там щось я не пам'ятаю. Я... А той хлопець, який вас ледь не збив, як він виглядав? Згадайте. Та ви заспокойтесь, будь ласка. Ми вас викличемо, коли ви будете потрібні як свідок. А зараз ви можете йти. Добрий день. Добрий день, слухай, стажере, я хотів би з тобою поговорити. Слухай, ти не ображайся, старе, але мені не подобається, що ти так ревно взявся за цю справу. Цю справу мав вести я. Ти молодий, перспективний, але... Добрий день. Добрий день. Я розумію, ти претендуєш на оригінальність, борода, сережка, усі, але ця справа надто серйозна. Я трошки старше, знаю, що кажу. Май це на увазі. Матиму. Ну що, це він? Дуже важко сказати. Я бачила його якусь мить. Марію треба спитати. Поклич Марію. Треба Марію позвати. Прийдень. О, Марія, бачиш? Подивіться, будь ласка, це портрет того хлопця, якого ви бачили тоді? Так це він. Я знаю його. Це Сидоренко В'ячеслав Іванович, дезертир з Франківська. А як він тут з'явився? Кохання. Він закохався у мою Олену. Он як? Мабуть, приїхав сюди, щоб з'ясувати стосунки. Так, а де він зараз? З батьками зв'язались? Так, у нього лише мати. Вона не знає, де він, але вона каже, що до неї вже приїжджали військові і міліція. Розшук оголошено? Може, витік інформації? Я не думаю. Швидше за все його підставили. І я сумніваюся, що він ще живий. Світочка, можна вас? Мені ось цю, будь ласка. Угу. Ігоря Тарасовича покличте. Добре. Жень. Оцю машину. Оцю. Вітаю, Ігор Тарасович. Вітаю, дуже радий бачити. Слухай, подарунок для державної особи. Даси? Дам. А через тиждень ще з Парижу чекаємо дещо. Хоч для міністра. Прошу, на хвилинку. Святе місце Тарасовичу. Хвалити Бога, не скаржуся. Прошу. Ти знаєш, мені дуже подобається гасло. Україна для українців. Побачиш, скоро ми почнемо наводити на Україні свої порядки. Давити буду особисто. Козак п'є не за те, що є, а за те, що буде. Thank you.
люблю, коли в мене накурено. Жарт. Жарт. Яка приємна несподіванка. Не дергайся і помовч. Примушуєш чекати. Де був? Працюємо. Шукаємо. А, хвилиночку зараз. Горілочки. Так, так. А, так, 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 так. Ось. А, зрозумів. Зрозумів. Так. Так. Не пий. Козеням станеш. А я пом'яну. Царство небесне, дідусю. Як казна? Не знаю. Хто вбив? Якийсь невідомий хлопець. Ну давай, давай, що я з тебе жили, бо ви не тягнув до сусідки. Сусідки можуть опізнати. Слідчі готують фоторобот, а раніше з під'їзду виходив якийсь старий. Спільник? Я не знаю. Убився, знав, на що йде. Такі гроші. Хлопець? Стоп, я зовсім забув. Дозвольте. Комп'ютер розбитий вщент. А ці яких? Дискети знищені всі. Ну що ж. Ми будемо заважати міліції вести слідство. Наша справедливість має торжествувати, правда? Тільки запам'ятай. На півхвилини. На півметра. Але ти маєш бути попереду. Перш ніж його пов'яжуть, з ним маю порозмовляти я. Я. Я не знаю, як же то зробити. Ти у нас мент. Ти де бабки отримуєш? У себе в управлінні? Думай. Я маю спочатку з ним поговорити. Я. Ясно. Все. А копії фоторобота принесеш. Ми його теж пошукаємо. Все зробимо. Дозвольте, добрий день. Привіт. Як справа? Фотороботи є? У мене є пару стукачів. Роздам, хай придивляються. Візьми, вони там лежать. Ми вже розіслали у відділки. Красень. Що нового? Що нового? Медицина каже, що смерть настала десь о 16:45. А через 5 хвилин він подзвонив сусідці і просив ліки. А я думаю, що цей хлопець зайшов рівно о 17-й годині. Не о 17-й, а десь за 3 хвилини 17-го. Я співставив дані свідків. А для того, щоб зробити в кімнаті такий бардак, потрібно не менше 10 хвилин. Значить, коли хлопець зайшов до старого, той був вже мертвий. Двері були відкриті, він легенько штовхнув їх. Ну, природньо доторкнувся, зосталися пальці. Так що я думаю... Я думаю, хлопчисько абсолютно непричетний. Вбився, спробував знищити всі важливі докази. Комп'ютер міг допомогти? Можливо, саме тому його і розбили. Або ж вбивця зробив це, щоб заплутати сліди, збити нас. Рештки ізоленти на зворотньому боці столу. Що там могло бути прикріплено? Я думаю, в всякому разі не художня література. Навіть не порнографія. Порнографію, врешті-решт, можна заховати у комп'ютер. Валюта. Швидше за все валюта. До речі, як там наші чеклуни? Відновили дискети? Б'ються. Б'ються. Нехай швидше б'ються. Пошук може тягнутися місяцями. Хоча ми зробили чудо. Тут дещо цікаве. У нього... В блокноті. Угу. Дідусь, мабуть, полюбляв ребуси. Поглянь.
прізвища композиторів. Кажуть, він був непоганим скрипалем у молодості. Вівальді, Моцарт, Бетховен, Паганіні. Угу. Всіх закреслено, крім Паганіні. Може, це пароль? Може бути. Може бути. 8 символів і скільки букв Паганіні? 8. 8. Давай спробуємо увести. Давай. Хочеться вірити, що спрацює. Так. О! Так. Дивись, ось тобі розгадка. Дідусь вихворював. Гарні відсотки, поглянь. Ого. Мухін, Мерзін. Чудово. Бородай, Кац. Алло, Юрко, це я. Не впізнав? Швидко ти мене забув. Потрібно поговорити. Є розмова. Так, так. Розкажу при зустрічі. Хороші новини. Приїжджай, чекатиму тебе в парку. Як ти думаєш, що ми будемо робити з грішми? Навіщо тобі стільки грошей? А ти знаєш, я люблю гроші. Я хотіла б пожити за кордоном. А мене візьмеш з собою? Якщо будеш себе добре поводити. Не хвилюйся, я все беру на себе. Ти сиди і мовчи, добре? І не розпускай руки. Щоб не відбувалося. Ходім. Ходім. Привіт. Що ти хотіла? Ти сам? А з ким мені бути? Ну, мало. Славко, Юрко. Ну? Юрко, ти знаєш, Тимощука вбили? Били? Славко свій. Гроші забрали. Ти розумієш мене? М? А я тут при чому? Ну як же, інформація для тебе. Я думаю, братву дуже зацікавить, хто ж навів на Тимощука. М? А хто це я? Ну, а хто ж? Я? Юра, а хто ж мені розказав про Тимощука? Про общак? А хто мені дав наводку, коли? Адресу? Коли я тобі розказував? Коли? Коли? Ліжку. Коли спав з мною? Заспокійся. Сука. Заспокійся. 20 так. штук за наше мовчання. Немає. Мене це не цікавить. Я ляк, у мене грошей ти, немає. Ти придурок. Машину продай, вкради. Ви розумієте, якщо ви вляпались? Не треба ну, мені вішати лапшу на вуха. Ти продав дачу? Ну, питаю, дачу продав? Дачу, дачку, так? Так. Щоб завтра у мене були бабки. Ідіот! Ага. За все треба платити. Ідіот, сука. Інго, що ти говориш? Все нормально. Що ти витворюєш? Славко, чекай. Я просто хочу з нього зняти бабки, розумієш? Я тобі сказав, це останній раз. Ну, я розумію. Все. Ну, я ж заради нас стараюся. Ти мене. Поїдемо за кордон, будемо жити з тобою як люди. Ой, хороший, господи. Зрозумію. Та йди ти до дідька. Слава! Слава, почекай! Дивіться. Здорово. Бабки потрібні. Ти ж дачу продав. Ну, от так. І скільки? 20. 20. Тримай. Відробиш. Бахнуть є? Ти ж за кермом. Нічого. Дивись. Тримай. Ризикуєш? А ти? Ні, я не буду. Закусиш? Е-е. Thank you.
Що каже ДАІ? Нещасний випадок чи вбивство? Кажуть, ніби нещасний випадок. Бородай Юрій. Він же у файлі старого. Так, а який тут зв'язок? А цей чого приперся? Щось він винюхує. Мабуть, йому щось треба. А ну дай подивлюсь. Привіт. Добрий день. Добрий. Угу. Проїжджав, дивлюсь, наші хлопці працюють. А ви хто такий? Лейтенант Остапчук. Іван Іванович, не подобається мені активність цього типу. Все-таки дозвольте прокачати його. Лейтенанте, я тебе не чув. Ти мені такого не казав. Роби, як знаєш. Сергію, ходімо. Що, все? Так, все. Ввечері подзвоню. Алло? Говоріть. Алло? Дозвольте. Бачите, термінова справа. Зато роботи секретарка. Як іде слідство? На дорозі вбився якийсь Бородай. Хто такий Бородай? До чого? Я не знаю, але карний розшук цікавиться, яким чином він зв'язаний з вбивством старого. Поки. Бородай, Бородай. Щось згадую. Дізнайся, хто такий. Ти розумієш, які гроші йдуть? Розумієш, які великі гроші йдуть? Та де подробиці про слідство? Хто взяв касу? Це ніяким боком. Вибач, не хвилюйтесь. Терміново самі. Зникай. Пробачте. Почекай там. Зрозуміло. Добрий день, шеф. Що за пожар? Сідай. Юрій Бородай з твоєї бригади? Є такий козел. Був такий козел, Санюк, був. Сьогодні він розбився на таці. З ним 20 штук. Менти все ближче підбираються, Санюк. Блін, був він у мене сьогодні зранку. А ну розповідай. Шкода його, звичайно. Та великого хвоста він за собою не потягне. Шестірка на побегеньках. Не любили його взагалі. Причина? Брати любив у борг, а віддавати ні. Ну так. Бережеш чужі, а віддаєш свої. Стоп. Юрій Бородай. Я знаю. Я знаю, звідки він. Старий жук його на дискетах боржниках тримав. Тачка його? Рік назад взяв випадково, підфортило. Понтів кинути любив, все для однієї баби старався. Вона з нього бабки смоктала, мов той пилисос. Часом не ця? Вона, Інгою звати, секретаркою працює в якійсь фірмі. Добре, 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 Саньок. Добре. Значить, з сьогоднішнього дня кожен її крок під твоїм контролем, зрозумів? Угу. А цей? Ні, не знаю. Ні. Сидоренко, Слава. Гаразд, це моя справа. Значить, тобі тиждень. Тиждень максимум, зрозуміло. Сашко.
Тримайся за ними. Здається, зупиняються. Тихше, тихше. Блін, так це ж наш фраєр. Ага. Що таке? Пішла. Слав! Ну що, будемо рати? А? Так, розвертайся. Як нам проїхати на... Як вона називається, ця вулиця? Що це за вулиця? Я не знаю, я не місцевий. Зараз розберемося. Е! Давай. Пішов. Приїхало, сучара. Приїдеш, побачиш. За ним! Поясни мені, що сталося? Я в міліцію не піду. Але цікаво, що скаже твій начальник на це, коли я йому розкажу. Добре. Вийдіти тобі за границю, коли грошей не принесеш. Ти мене зрозуміла? Петро, гади. Все. Я чекаю буду. Тебе в кав'ярні Теремок. З грішми. Ти знаєш де? Добре, буду. Знаю. Але попереджаю. Спробуй мене тільки привести своїх головорізів. Ти мене знаєш. Дай мені все. Грошей. У мене ось діти голодні. Гроші. Хрещатик, їсть твої гроші. Пішов. Що, все сто? Так тобі і треба. Так тобі і треба, дура. Ні, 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 ні,
Ха, лейтенанте, ти правий. Експертиза все підтвердила. Ну? Сліди. Відчіри викатане допалки на місці злочину лишила одна і та ж людина. Він – лейтенант Остапчук. Ха-ха. Я гадаю, він обережніше. А чого йому боятися, коли в нього наверху такі могутні покровителі? Брати його будемо? Ні, зачекай. Слід далеко веде. Їдьте на квартиру. Гаразд. Мовчиш? Замов мені коньяку. Гроші принесла чи ні? На, подивись на мене. Жолобяра. Дякую тобі. Молодець, Славко, далеко підеш. Було в кого вчитись. Що п'єш? Горілку. А тепер послухай. Щоб ноги твоєї не було сьогодні в місті, інакше тебе приб'ють, придурок. Це через тебе. Та коли б не я, ти б не міг собі пиріжка з капустою купити. А це вже не твоя справа. Це ти мене втравила, на мене вже полюють. Чорт мене смикнув злигатися з тобою. Я гладен тебе вбити. Я вже по горло в тому лайні. Так, досить. Хлопчик маленький, тьотя його образила. Курво. Тепер закрий свого рота, ти вже мені набрид. А то що б'єте? Так. Алло, це Коржун. Сидоренко в наших руках. Їдемо на базу. Що далі робити? Значить, посилаю до вас мента. Через годину буду сам. Все, не дергатися. Хлопець на базі. Шуруй, я через годину буду. І щоб був живий. Мент приїхав. Ти сам? А хазяїн де? Фраєр тут. Тут? А де ж йому бути? Живий. Живий поки що. А хазяїн приїде, налий мені трошки. Що будеш? Ти сам знаєш. Вітаю. Добре у вас тут. Лафа. Посунься, я сяду. Жарко. Ну, ви всі тут, так? Так, всі. Нікого більше нема. От і добре. Ну, а хлопчик як? А ніяк. Ніяк? Здається, не бреше. Візьми закуси. Що робити? Хазяїна почекає.
Здається, не того взяли. Не того взяли? А якщо... Якщо я з ним побалакаю, я ж все-таки мент. Спробуй. Тільки я прошу, щоб нікого там не було. Я один на один. Роби, як знаєш. Покажи, де він. Ходімо і ми. Покупаємось. Він тут. А. Спасибі, все, ідіть купайтесь. Закрити двері, хлопці, треба побалакати. Дивись на мене. Я з міліції. Чому і як тут довго розповідати, часу немає. Я все про тебе знаю. Ти ні гроші не брав, нікого не вбивав. Це дуже небезпечна банда. Її треба знищити. І ти повинен мені допомогти. Класику любить. Напевне, сам малював. Авангардист. Що тобі це нагадує? О, Black Cap? Який іконостас?
Ого, це справді класика. Алло, пане полковнику? Так, це я. Сумнівів немає. Де він зараз? Куди зник? Я вважаю, що треба брати. Точно. Добре. Знайшли Сидоренка? Як ви на нього вийшли? Стукачок мій подав голос. Годину назад, братва, щура, загребла твого Сидоренка. Тримають у себе на базі. Ну, де? База «Космос», Оболонь. Наче то п'ятеро. Так, озброєні. Ти ось що. Давай на туди і без мене не рипайся, дивись. Оперативники висилаю, будь обережний. Дочекайся групу. Стажери, відставити сауну, там одні трупи, стежте за трасою. А Сидоренко і Остапчук теж мертві? Серед вбитих їх нема. Гаразд, я зрозумів, виконую. Ось і відбігався. Зброю кинь! Ти я сказав, знаєш, кинь сволота! Дюма, ти нічого не розумієш. Зараз я все поясню. Зараз, послухай мене.